Українські державні рубежі під посиленою охороною. На сході та півдні через АТО і окупацію Криму, а на заході через теракти в Європі. Відтак на Волині, Львівщині та Закарпатті прикордонники пильно вдивляються в усіх пасажирів. Особливу увагу приділяють людям із східними рисами. Тож, якщо маєте такі, не дивуйтеся, коли вас попросять на деякий час затриматися для більш детального огляду. Що таке посилена охорона кордонів, бачили наші журналісти. Це українсько-польський кордон. Щодня через пункт пропуску проїжджає кілька тисяч автомобілів. Серед подорожуючих можуть бути і терористи, які їдуть до нас з Європи. Саме серед такої кількості людей прикордонники і повинні виявити підозрілих осіб. Паспортний контроль – це перша перевірка, через яку проходять усі гості України. Саме тут і вирішується подальша доля подорожувальника. Побажають йому щасливої дороги або відправлять на так звану другу, посилену лінію контролю. Заждіть, будь ласка. Ваше оформлення займає декілька хвилин. Так, за день кожен інспектор оформляє близько тисячі осіб в одному напрямку. Громадяни з Сирії, Пакистану, Ірану, Афганістану. У відповідності до даних осіб проводиться контроль другої лінії, який включає в себе поглиблений огляд, поглиблена перевірка документів, з'ясування мети і перебування на території України. Андрій служить у прикордонній службі вже 2 роки. Після терактів у Франції роботи в нього стало у рази більше. Чоловік зізнається, якби не служба у зоні АТО, то зараз би не впорався із завданням. Тепер же підозрілих осіб він бачить здалека. Я особисто звертати більшу увагу починаю до громадян, мешканців Франції та пред'явників французьких документів. Ті, хто може приховуватись від якогось там слідства. Мені всі підозрілі. Я постійно веду пошук, я постійно знаходжусь в процесі роботи. Не знаю, може це з роками допрацьовується вже такий професіоналізм. Роботи побільшало не тільки в Андрія. Усі пункти пропуску між Україною та Європою працюють у посиленому режимі. У першу чергу перевіряють вихідців з арабських країн, але підозрілим європейцям також не вдасться проскочити повз контроль. Під час співбесіди дані особи плутаються дати народження, місце отримання паспортних документів. Відповідності реагують неадекватно при, наприклад, огляді особистих речей, інших речей. І так далі. Починають хвилюватися. Анатолій і Том працюють разом вже 5 років поспіль. Спаніель шукає зброю, а інструктор затримує порушника, звісно, якщо є така необхідність. Протягом дня напарники оглядають кілька сотень автомобілів. Шукай. Достань. У нас тут є закладочка, от вона лежить, він показує голосом. Вчора знайшли пістолет з 20 набоями в легковому транспортному засобі в підлокотнику за допомогою службової собаки. Зброю найчастіше ховають в салонах автомобіля, і частіше вони їздять, звісно, в легкових автомобілях, і в бусах. Відтепер на кожному пункті пропуску працює удвічі більше прикордонників та інструкторів, аніж це було до терактів. Тож проникнення бойовиків Ісламської держави мінімальне, заявляють правоохоронці. За рахунок особового складу збільшений склад зміни прикордонних нарядів, виставляються додаткові спеціально-оглядові групи, які відповідно проінструктовані і здійснюють посилений огляд транспортних засобів і контроль другої лінії. Наші бази даних оснащені методикою пошуку осіб, котрих розшукує інтернаціональна поліція. Якщо інспектор працює механічно, це вже діагноз того, що буде відбуватися порушення державного кордону. Подорожувальники здебільшого схвалюють подібні заходи безпеки і готові терпіти усі незручності, бо так, кажуть, спокійніше. Не думаю, але може бути всяке. Звичайно, що спокійніше. Надзвичайний режим на українських кордонах буде діяти, поки загроза терактів не вщухне, а це може тривати навіть кілька років.